Дві сотні. Таку цифру вже перевищила кількість жертв авіаударів, яких завдали асадівські війська у сирійській провінції Східна Гута. Серед загиблих переважно мирні жителі, зокрема 53 дитини. Такі дані сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини. Нагадаю, у вівторок, 6 лютого, авіація Асада вдарила по східній частині району Гута неподалік Дамаска. Тоді повідомили, загинули щонайменше 16 людей. Втім, впродовж останніх 4 діб кількість жертв збільшується.